Від початку повномасштабного вторгнення від підриву на мінах загинули понад 270 людей, серед них 14 дітей. Ще 600 травмувалися. Це офіційні дані ДСНС. Рятувальники постійно нагадують про небезпеку і просять людей бути пильними, бо сил груп гуманітарного розмінування вистачає лише на об'єкти інфраструктури. Щоб розказати, як працюють сапери, на один із викликів виїхала наша знімальна група у Харкові. За 20 кілометрів на північ від Харкова неспокійно. Чути, як по прикордонних селах стріляє ворожа артилерія. Та попри небезпеку, сапери виїжджають на виклик. Тут, у деокупованій Борщовій, між вщент розбитими будинками, земля буквально нашпигована вибуховими пастками та нерозірваними снарядами. Чим ближче бачите до лінії зіткнення, або чим ближче до кордону з країною-агресором, випадки мінування будівель все частіше і частіше є. Це не обов'язково, що це може бути безпосередньо боєприпаси, можуть бути безпечні залишки від боєприпасу. Хазяїн цієї хати побачив на подвір'ї нерозірвану міну, викликав вибухотехніків. Група гуманітарного розмінування обережно підходить до будинку і при цьому метр за метром сканує металошукачем високу посохлу траву. Покинутий дитячий велосипед на узбіччі краще не чіпати. Тут теж можуть бути вибухові пастки. Таке вірити не хочеться, що дитячі речі, але все можливо. Випадки були, є, і цього очікувати потрібно. Біля будинку вибухотехніки знаходять нерозірвану міну. Мінометна міна 120 мм. Дана міна знаходиться, бачите, в спорядженому стані, але частково відбитий вибухник та хвостова частина. Але вона повністю споряджена і має всередині вхорчену. Міну обережно перекладають до кузова вантажівки. Її вивезуть у безпечне місце та підірвуть. І це не всі сюрпризи, які лишили по собі окупанти. Ось в цьому будинку стояли росіяни, біля себе облаштували вогневу точку, контролювали дорогу і мінували все навкруги. Тож піротехніки піднімають із землі ось такий жмут дротів. Це колишок, на який встановлюється розтяжка, і полка, яку можуть використовувати для того, щоб поставити розтяжки. Можемо зрозуміти, що тут знаходяться якісь інженери, які можуть це встановлювати. Скоріше за все, що десь на іншій ділянці можуть стояти розтяжки. У вигляді гранат або ОЗМ-72. За час повномасштабної війни на ворожих боєприпасах підірвалися і загинули вже 57 мирних жителів. 199 людей травмувалися. Останній випадок стався цієї неділі. 25 лютого неподалік села Великі Проходи, коли місцеві мешканці у лісосмузі під час заготівлі дров натрапили на невідомий вибухонебезпечний предмет, в результаті чого сталася детонація, і від вибуху вони загинули на місці. На Харківщині нині працює 17 саперних розрахунків. Та їхніх сил вистачає тільки для того, щоб виїжджати ось на такі виклики. А ще розчищати від мін підступи до опор ліній електропередач. На Харківщині ще багато сіл, де через замінованість досі не можуть відновити електропостачання. Для того, щоб очистити всю Харківську область, яка є потенційно забруднена вибухонебезпечними предметами, потрібно, щоб кожного дня на протязі року працювало не менше, ніж 120 тисяч саперів і не менше, ніж від 500 до 1000 одиниць спеціалізованої техніки для механічного розмінування. Пришвидшити роботи зможуть машини розмінування. Їх в регіоні нині 8. І на поля вони вийдуть, щойно потеплішає. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».